У Харкові встановили черговий рекорд України. Учасники проєкту харківського ротарі-клубу «Харків Мультінешнл» створили найбільшу в Україні ромашку із дитячими побажаннями. Ромашка у нас задекларована 7 метрів в діаметрі. Кожний лепісток, у нас 10 команд, у кожної команди буде свій лепісток. І вони будуть на маленьких лепісточках, які вони самі вирізали, писати пожелання. На величезній ромашці не залишилось пустого місця від пелюсток із дитячими побажаннями. Школярі із задоволенням залишали на папері свої мрії і сподівалися, що найближчим часом вони втіляться. Представник Національного реєстру рекордів України Лана Вітрова підтвердила, харківська ромашка із дитячими побажаннями справді рекордсменка. На ній містилося 1279 дитячих побажань. Ромашка має в діаметрі 7 метрів 9 сантиметрів. І мені хочеться, щоб ця квітка мрій дитячих стала символом майбутнього миру на Україні. До Національного реєстру рекордів вноситься новий, дуже зручний рекорд, який створений руками дітей. Мабуть, в цьому його найбільша цінність. Дякую організаторам. Рекорд. Найбільша ромашка з найбільшою кількістю побажань. Ура! Французький бульвар має вже третій рекорд, четвертий рекорд в національному реєстрі рекордів. Дякую. Я бажаю всім вашим мрії збуватися. До речі, французький бульвар, який гостинно приймав учасників рекорду України, теж рекордсмен і вже неодноразово. Это событие очень масштабное для нашего торгового центра. Мы уже четвертый рекорд Украины сегодня должны поставить. И мы всегда очень рады данным событиям, особенно если они связаны с детками. Харківський ротарі-клуб організовує соціально-спортивний проєкт «Зоряне літо» вже кілька років поспіль. Щороку у ньому беруть участь різні діти. Проте це завжди ті діти, які потребують особливої уваги дорослих. В этом году, поскольку у нас в стране не самая лучшая ситуация, мы понимаем, что многие дети лишились тех радостей, которые были обычными для их жизни. И чтобы помочь им немножко как бы поверить в жизнь, что жизнь не заканчивается, мы решили этот проект больше уделить внимание этим детям, переселенцам. Ну и отчасти также принимают дети со сложной жизненной ситуацией. То есть мы получили такой, ну в этом году мы сделали немножко эксперимент, мы перемешали детей. То есть они с разных районов города Харькова, с разных семей, с разных социальных сословий. Они были перемешаны в результате жеребьевки. И задача была, чтобы они прошли, сплотились, научились договариваться, научились коммуницировать, научились друг другу радоваться, доверять. И вот сегодняшний праздник, который мы видим, как тлеет, как они улыбаются, это ромашка, нам кажется, что в принципе это получилось. Учасники «Зоряного літа» всі як один стверджують, проект зробив їх канікули захоплюючими, незабутніми. 10 команд не тільки цікаво разом проводили час, але й змагалися під час різних спортивних ігор. Проект «Звездное лето». Я не могу выделить что-то особенное, потому что все испытания были очень интересными, очень веселыми. Первое испытание – это был квест в парке Горького. Мы познакомились со всей нашей командой и с нашим капитаном. Мы находили разные знаки, разные слова, разные названия. Тогда наша команда заняла третье место. Второй этап – это был боулинг. Он тоже проводился во французском бульваре. Тогда наша команда заняла первое место. И тогда мы познакомились с новым нашим капитаном. Это был Сергей Смехов. На данный момент он и есть нашим капитаном. Третье испытание – это был картинг. К сожалению, на картинге мы ничего не заняли. Следующее испытание – это был веревочный городок и скалодром. Тогда наша команда заняла первое место. Мы залазили на время на скалу специальную, и мы проходили зеленую трассу, маршрут в веревочном городке. А прошлый этап – это был тимбилдинг. Я благодарю город Харьков и Rotary Club за то, что они устроили такое шоу и такие соревнования, в которых мы участвовали, в которых мы развлекались, в которых мы получали хорошие эмоции и настроение. Усі учасники «Зоряного літа», крім моря незабутніх вражень, нових друзів, отримали ще й солодкі призи. Я думаю, що кожен з нас маленьку капельку в це велике море
добра принес. Поэтому перечислить, что сделал каждый, невозможно. Мы все вместе, а вместе мы сила. В этом году наши дети, они на выходе получились настоящие команды, настоящие горящие глаза. И мы еще раз убедились в том, что мы не зря это все организовывали. И не зря мы получили вот эту награду, как найбільша ромашка з дитячих побажань для українців та харків'ян. Харківські ротарійці кажуть, другий рекорд України, другий рік поспіль – це лише початок. Попереду продовження зоряного літа наступного року і нові корисні для суспільства проекти, які демонструють головний девіз ротарійців усього світу – служіння понад власне «я».